Ісусу Христу! Перечитаю то місце із Євангелії. Перше, це Євангеліє від Івана, 10 розділ, з 11 вірша. Я є пастир добрий. Пастир добрий полагає жизнь свою за овець. А найомник не пастир, которому овцы не свои. Видит приходящего волка и оставляет овец и бежит. И волк расхищает овец и разгоняет их. А наемник бежит, потому что наемник и не родит о овцах. Я есть пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. И другое место, это Евангелие от Матвея, 25 раздел, с 32 верша. И соберутся пред ним все народы, и отделит одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов. И поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажется тем, которые по правую сторону его: «Придите, благословенные отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира». Так, якось недавно мій співмешканець по кімнаті приїхав з дому і каже: «От я читав, в нас в Інтерсіті ходив, там його місто Полтава ходить, Інтерсіті з Києва, каже, от читав, лежало Гедіоновське Євангеліє». Браті Гедіони роздають їх по Інтерсіті, вони там вкладають в такі карманчики, і люди, коли їдуть, часто беруть, читають. Він каже: «Я, каже, часто дуже читаю там Євангеліє, особливо його подобається книга «Відкриття», ці всі таємниці йому дуже хочеться знати, і він приїжджає і мене, так сказати, трошки загружає цими питаннями. Але недавно приїхав, каже, читав, каже, там йде Новий Заповіт, а далі книга Псалтир. Ну, ви ж знаєте, часто в наших гедіонських Євангеліях так є. Каже, читаю, і там написано, що ви овці. Я б ніколи в житті не хотів би, щоб мене хтось назвав би вівцею. І ще написано, що, каже, пастир, пастир добрий, Господь пастир мій, каже, я ні в чому не буду нуждатися. І знаєте, це його так заділо, йому так не подобалося те, що у псалмах Давидових написано про те, що ми вівці. Ну, в принципі, він питання мені як такого-то не задав, але я собі почав розсуждати. Думаю, та й справді, цікаво. Ми служимо Господу, йдемо за нашим Богом. І знаєте, брати і сестри, читаючи Євангеліє від Івана, де Іван записує слова Ісуса Христа, які він говорив всім людям і учням, зокрема, які ходили за ним. І знаєте, одним з таких розповідей це було про пастиря доброго. Це окрім тої притчі, яку він розповідав про загублену овечку, він ще розповідав про себе. Каже, я є пастир добрий. Я чомусь собі задав питання, думаю, Господи, чому ти називаєш себе пастирем добрим? Не люблячим, не вірним, да, там, чи пастирем там, гарним, великим, превознесенним, чомусь добрим. І знаєте, я дивлюся, думаю, Господи, а чому саме добрий? Чому саме таку собі ти характеристику приписуєш? І дивлюся на життя Ісуса Христа, дивлюся на те, як Він нас веде зараз по нашому життю, брати і сестри. То справді хочеться, як в нас тема жатви була вчора і сьогодні, подякувати Господу, добрий, бо Він. Слава Йому за це. Знаєте, наш Господь і справді добрий. Він є пастирем добрим. В чому Його доброта? Коли приходить, написано, коли приходить вовк, приходить ворог і хоче розхитити стадо, написано, що він ніколи не залишає стадо, більше того, полагає життя свою за овець. Такого ми маємо доброго Господа. Такого Господа, знаєте, можливо, якби був гарний, можливо, був би інша якась характеристика. Я не знаю, про сестри, але знаю, якщо він добрий, справді він полагає життя свою за кожного із нас. І знаєте, друга його властивість, окрім того, що він добрий, що він не тікає, коли приходить вовк і хоче розхитити стадо, що він захищає своє стадо, навіть кладучи своє життя. По-друге, він знає своїх, так як і його знають його вівці. І знаєте, брати сестри, коли читаєш Євангелія від Матвія, я зачитав вам це місце, написано, що коли прийде останній час, і Господь відділить овець від козлів. Я думав собі, Господи, а як же ти будеш відділяти? Справді, можна було подивитися по справам, по ділам. Але знаєте, брати сестри, вівці знають свого пастиря
ну, досить таким гарним методом і розуміють його по його голосу. Не раз розповідають пастухи, я думаю, ви знаєте ці всі часто історії, можливо, чули. Розповідав, колись в дитинстві була така у нас на касеті розповідь, що один англійський путешественник, мандрівник, вирішив зайти по тим територіям, території Близького Сходу, Ізраїля, арабських територіях, де люди живуть кочовим способом життя, неосілим, і де пасуть вони часто своїх овець, ну, тобто розводять стада ці всі, і каже, один раз ішов, зупинився біля одного з колодця. Стояли три пастуха, розмовляли між собою їхньою мовою, арабською. Каже, ну, я думаю, подивлюся, що вони роблять. І в цей час овець вони поїли із криниць, із колодця. І коли, каже, почав дивитися, як вони вже всі змішалися, каже, дивлюся, немає ж ніякого розліччя, всі вівці білі, ну, бувають там різні інколи інші кольори, але зазвичай вони всі білі. І, каже, почав чекати, коли ж вівці між собою розділяться на три стада. І тут, каже, чую один пастир щось своїм голосом, якийсь, каже, звук іздав. Дивлюсь, каже, із середини всіх цих великої такого гурту овець, каже, відділилась одна частина і пішли за своїм пастиром. Каже, думаю, цікаво, як вони знають його голос? Інший, каже, підходить, почав гукати своїх овець, теж якимось специфічним звуком, каже, і ті відділилися від всієї гурту, пішли окремо. І, каже, лишився один. І думаю, підійду до нього, спитаю. Підійшов, каже, до нього, каже, шанон, чому так, каже, вівці розуміють і знають голос. Голос твій не переплутали з голосом твого друга, який тільки що разом ви ж стояли, балакали, можеш було переплутати. Каже, знаєш, справа в тім, що часто і, напевно, кожену вівцю нам доводилося хоч раз в житті чи то ногу справляти, чи захищати від вовка, чи від інших диких тварин. Каже, майже кожну вівцю доводилося, ну ви знаєте, що, і як вони народжуються, каже, кожного оберігати теплом, щоб, можливо, хворіла якась. Каже, всіх потрібно було оберігати. І до кожного я проявляв свою якусь доброту, ласку, і таким чином вони запам'ятали саме мене, саме мій голос. І знаєте, брат, сестри, я дивлюся, напевно, на небесному тому такому великому святі, коли Господь почне відокремлювати своїх овець від козлів, мені чомусь здається, що це буде саме по голосу Ісуса Христа. Я думаю, що ті, хто чули Його голос на цій землі, ті, хто слухали Його, ті, хто розуміли Його, справді, брат, сестри, напевно, ті будуть знати, що нам по праву сторону – це голос нашого пастиря. Це голос нашого Ісуса Христа, скільки Він в житті до нас являв милості. Брат, сестри, справді, часто задумаєшся, і справді хочеться сказати, дякуємо Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Разом із Давидом, брат, сестри, бувало, підемо десь на манівці, десь вийдемо, а пастир добрий, тому що він добрий, іде, шукає ту загублену вівцю, знаходить її, лікує її рани, починає прикладати пластирі якісь, гладить, говорить свої слова лагідні. Знаєте, я не думаю, і в принципі, коли ми читали про притчу про загублену вівцю, я не бачив, щоб коли пастир знайшов вівцю і казав, ах ти ж така, та я зараз тобі, та отою, як брат казав, специфічним інструментом, та скільки ж ти мені всю ніч перепортила, я мав відпочивати. І знаєте, ні, він так не робив. Написано, що він, знайшовши її, зрадів. Каже, гукає своїх друзів, підемо святкувати, знайшов я свою вівцю. Для пастиря доброго це було велике-велике свято. Брат, сестри, для нашого Господа Ісуса Христа, коли знайшов він якусь вівцю, це велике-велике свято. Слава нашого Богу, брат, сестри, він нас знайшов, він нас спас. Але знаєте, я так собі задумався, думаю, Господи, а яке ще більше свято для тебе, коли та вівця від тебе ніколи не уходить, правда? Яке то для тебе велике свято, коли вівця з тобою завжди, що ти знаєш, не треба рахувати їх кожен раз там, до 99, чи переобіждати, що коли наш пастир добре знає, що його всі вівці на місці. Що мені потрібно перераховувати кожен вечір кожного овечку, а знову тої немає. Але знаєте, брат, сестри, як добре, коли наш пастир добрий, коли ми завжди поруч із ним. Коли не потрібно йому прикладати зусилля шукати нас, брат, сестри. Не потрібно йому прикладати той
посох і жезл, які інколи доводиться успокаювати. Знаєте, буйну овечку, яка десь що забігла, інколи доводиться успокаювати ту буйну овечку. Брат, сестри, як все-таки добре, я думаю, для Господа нашого пастиря доброго, коли ми, вівці Його, слухняні Його голосу. Знаєте, отакою вівцею хочеться бути для Господа. Справді, такою вівцею хочеться бути для нашого Ісуса Христа. Щоб ми приносили Йому менше клопоту, щоб Він справді міг би більше для нас приділяти свої уваги. Можливо, навчати нас, водити на пажиті добрі, водити к водам тихим. Брат, сестри, бо коли одна вівця десь пішла, загубилася, написано, що оставив 99, йому доводилося оставляти тих 99 і йти шукати ту загублену. Брат, сестри, як важливо для кожного з нас, щоб Господь не залишав, знаєте, ми сьогодні говоримо про церкву, щоб Господу не доводилося церкву, ну, не хочу казати лишати, але шукати ту вівцю, і, можливо, міг би повести на пажиті добрі, міг би повести до вод тихих, можливо, злити свої благословіння, а доводиться шукати вівцю. Брат, сестри, хай допоможе нам Господь всім бути слухняними доброму нашому пастирю. Хай допоможе нам Господь, брат, сестри, бути для нього своїм. Знаєте, це така ще більша особливість нашого пастиря. І знаєте, для церкви Господні, я думаю, як важливо, брат, сестри, щоб ми були для нього своїми. Щоб він був для нас теж своїм. І знаєте, коли прийдемо в Царство Небесне, він сказав, о, я його знаю. І колись, можливо, лікував його рани. Можливо, колись перекладав до нього свою ніжну руку до його голови. Можливо, колись допомагав йому в трудний час. Та піднімав його на свої ніжні руки. І знаєте, тоді скаже, війди в радість Пана свого. Але як не хочеться, щоб ми почули той голос, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всяких, хто робить неправду. Хай збережи нас Господь від цього. Дай нам, Боже, брати та сестри, бути своїми для Господа. Бути своєю церквою для Господа. Бути своїм в стаді, в кошарі Господній. Бути своєю вівцею. Про сестри, і знаєте, коли Господь знає своїх, він навіть тоді казав, коли прийшли до нього його рідні брати, сестри, матір, він каже, хто каже, мій брат, хто моя сестра, хто я, моя мати? Каже, це ті, показав, напевно, так на людей, які сиділи в тому будинку, каже, це ті, хто виконує волю мою. Брати та сестри, допоможи нам Господь, тому пастирю доброму, ми собі, інколи, знаєте, доводиться уявляти, Господи, скільки ти притерпів за нас, скільки ти поніс за нас, скільки твоєї крові потрібно було із твоїх зранених рук, коли ми десь, знаєте, ще тоді, будучи в світі, в тому Єгипті, як брат сьогодні казав, заблукавши, і тобі доводилося йти через ті терми, через ту ніч, через ті скали, каменісті дороги, і ранити свої руки, щоб знайти нас овець своїх. Брат, сестри, скільки крові Господній понадобилося, щоб очистити нас від тих, знаєте, реп'яхів, від тих колючок, від того всього, щоб знову з нас робити білу овечку. Брат, сестри, скільки всього понадобилося нашому доброму пастирю? Та чи ж не достойний він того, щоб все життя своє служити йому? Чи ж не достойний він того, щоб ми для нього лишалися все життя своїми? Брати та сестри, знаєте, коли ти свій для Господа, ми знаємо часто в світі цьому, коли свій, то і поблажки, і все інше, але, брати та сестри, коли ти свій для Господа, то ти виконуєш, по-перше, його волю, а по-друге, він завжди тебе буде благословляти, ти завжди поруч із ним, він завжди може свою руку покласти на твою голову і заспокоїти твоє серце. Брати та сестри, я, знаєте, собі думаю, ні, набагато краще все-таки бути своїм для Господа, ніж бути чужим для нього. Ніж бути, знаєте, як той мій однокімнатник казав, каже, та ніколи не хотів би бути такою вівцею. Брат, сестри, як вже все-таки прекрасно бути вівцею у стаді нашого Господа. Слава нашого Богу. Брат, сестри, знаєте, можливо, давайте, брат, сестри, помолимося нашому Господу. Хай він нам поможе бути завжди вірною вівцею в його стаді. І подякуємо за те, що він добрий, бо він навіки його милосердя.